техника тонких линий. Надо складочки прорисовывать, цветочки прорисовывать, усики прорисовывать. Было немного сложновато. Це маленька криворізька художниця Злата Решотка. У свої 7 років вона не лише вправно володіє пензлем та акриловими фарбами, але й спрямовує свої таланти для допомоги нашим українським захисникам. Україна – це мій дім. ЗСУ захищають нашу землю, я хочу їм допомогти. Що не прийде в голову, то і малюємо. Намалюємо те, що захочемо. Душа йде до малювання. Малювання – це моє все. Я дуже люблю малювати. У неділю в Кривому Розі відкрилася її перша благодійна виставка. До експозиції увійшли 33 картини на різну тематику. Це й анімалістичні полотна, пейзажні та абстрактні роботи, і не тільки. Загалом, це краса нашої України, її природи та людей. І хоча авторка разом із наставниками насамперед прагнули до реалізму, при малюванні використовували різні стилі та техніки. Ви можете пройтись і побачити різні стилі на різних полотнах, так? Але, скажімо так, від розміру полотна залежить, як буде виглядати картина. Це теж дуже важливо. Ми малюємо 2 місяці, всього-навсього. 2 місяці і, можна сказати, 1.5, саме конкретно готуємось до цієї виставки. Тут є різні стилі. Імпресіонізм – це малювання мазками, пуантилізм – цятками. Тобто, якщо придивитись, можна побачити, там саме робилось цяточками, там мазочками. В такому стилі. Любов до прекрасного та рідної країни – родинна традиція, розповідає мама Злати Світлана. Тож, коли дівчинка вирішила направити свої вміння на допомогу іншим, її охоче підтримала уся сім'я, що в результаті й вилилося у створення цієї експозиції. З нашої сім'ї дуже патріотично ми ставимося до своєї країни, підтримуємо її, переживаємо, бо це наш дім, це наша душа, нам болить Україна, і це передається дітям. Ми намагаємося сім'єю вирощувати в дитині красу, щоб вона бачила красу навколишнього світу. Ну, здається, в нас це виходить. Виставка триватиме тиждень, до 28 серпня включно. Протягом цього часу усі бажаючі зможуть придбати представлені полотна. Маленька художниця має на меті зібрати 100 тисяч гривень, які по завершенні виставки передадуть на потреби захисників. Ці кошти планують передати через благодійний фонд Сергія Притули чи безпосередньо військовим. А більше про творчість Злати можна дізнатися на її сторінці у Інстаграм, посилання на яку ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.